У Центрі комплексної реабілітації для людей з інвалідністю «Жага життя» створили додаткові денні групи. В приміщенні колишньої бібліотеки облаштували спортивну залу та трудову майстерню. Також коштом міського бюджету зробили реконструкцію приміщення, яке не оновлювалося з радянських часів. Сьогодні для майже 400 дітей та молоді з інвалідністю тут доступні послуги з ранньої соціальної, психологічної, фізичної та фізкультурно-спортивної реабілітації. Дітям і дорослі молоді, їм просто приємно знаходитися в цьому приміщенні, а ще завдяки цьому обладнанню, що нам зараз подарували, і в нас і комп'ютери є, і принтер вже тепер є, і термопрес, здійснилася наша мрія. Чесно кажучи, вони як заходили перший раз, як дивилися, всі просто казали «Вау!». Діти з інвалідністю отримали належні умови якраз тут. Ви бачите, що вони тут навчаються, вони тут вивчають історію, вони тут займаються спортом, вони зараз якраз влаштовують фотостудію, фотогурток. І я скажу, що наша команда і надалі буде працювати для того, щоб такі заклади розвивалися.